Байден приїхав в Україну, потужний сигнал для всіх партнерів, а потім в Польщі він каже, що, звертаючись до росіян, він каже, що США не мають за мету знищення Росії. Чи не суперечить оця дихотомія перемоги України і знищення Росії? Бо Росія, якщо вона залишиться в такому вигляді, як вона є, вона буде нам загрожувати завжди. А взагалі не суперечить? Ми ж розумні люди. І пан Байден відноситься до категорії розумних людей абсолютно. І він чітко фіксує. Нам не треба знищувати Росію, вона сама себе знищить. Вона сама себе з'їсть. Це ж країна, яка постійно себе з'їдає. Або через табори, через вертухаїв, знищуючи половину свого народу, або через ті чи інші ініціативні війни, які вона програє обов'язково. Пролистайте історію Росії. Вона ніколи не виграє ніякі війни, які ініціює і в яких воює одна. Дивіться, що, який парадокс. Росію ж ніхто офіційно не підтримує. Росія воює сьогодні проти демократичного світу сама, самостійно. І практично немає шансів, що вона виграє. Тому, а після того, як вона програє, вона почне себе їсти. Тому що Росія постійно має когось їсти. Чи внутрішнє населення, чи зовнішнього ворога, як вони кажуть. Ворогу вони завжди зовнішньому програють, тому що вона неефективна країна з точки зору керування, з точки зору технології і так далі. Я знову ж таки підкреслю, територія і кількість. Ну, ще дураки і дороги. Оце основні надбання російської цивілізації. А коли вона програє на зовнішньому ринку, для того, щоб якось розрядитись, вона починає їсти внутрішнього ворога. Тобто вони будуть один одного вбивати. І таким чином вони потім переформатують систему управління, систему політичних еліт, вони будуть іншими. І Байден тут абсолютно правий. І ми з вами абсолютно праві, коли говоримо, що фінал цієї війни буде на кордоні для нас, принаймні, 91-го року. Тому що потім будуть відбуватись наступні процеси. З одного боку, ми дуже швидко зайдемо в Євросоюз і в НАТО. Ну, НАТО це буде НАТО 2.0 вже, тому що ризики. Це дуже оптимістично. Це не оптимістично. Це історичний процес, об'єктивний історичний процес. Ви можете його уповільнити, скажімо так, суб'єктивними діями якимись, але ви його не зупините. Росія в такому вигляді існувати в найкоротшому майбутньому точно не буде. Це очевидні речі. Так само, як не буде ця політична еліта, яка сьогодні є. Так само Путін буде вписаний вкрай негативно і примітивно в історичні підручники. І він хотів в історію, він потрапить він в історію. Він потрапить в історію, безумовно. Це об'єктивні процеси. Так само і ми будемо членами Євросоюзу. Чому? Тому що це буде символічно. Якщо ти захищаєш цінності, притаманні Європейському Союзу, то безумовно ти будеш членом Європейського Союзу якомога швидше. А щодо військового альянсу, це взагалі об'єктивна реальність Європи, тому що крім України, ну і ще низки, можливо, країн, ніхто не захоче в такому вигляді захищати. І крім того, ви знаєте, коли будуть розуміти, що НАТО – це Україна, ну, мені видається, після війни, яку виграє Україна, масштабної війни, не якогось маленького локального конфлікту в провінції, там, скажімо, Алепо, біля міста Алепо, да, а масштабну війну країни проти Великої імперії. І коли будуть говорити, так в НАТО є Україна, Україна буде приймати участь в якості посередника в тому чи іншому конфлікті, якщо ви його захочете роздмухати в якомусь регіоні. Я думаю, що багато хто скаже, ні, ми не будемо воювати, це ж Україна, до побачення. Але між тим, що буде відбуватись далі? А далі буде переформатування нашої армії вже остаточне. Сьогодні де-факто ми практично натівська армія з точки зору технологій, літаків розуміння бракує. Війни і таке інше. Після цього ми будемо просто доформовувати систему захисту загальноєвропейську, приймаючи безпосередню участь в цьому. Будуть внесені корективи з точки зору, які нам потрібні інструменти, які збройні сили потрібні. Не нам тільки, а Європі в цілому. Буде демілітаризація кордону нашого. Тут будуть достатньо потужні системи стояти. А Росія, так в цей час нам навіть не треба буде дивитись на Росію. Так, вона потім може захоче якось реваншувати, але це буде років через 15. За цей час просто ми вже будемо в іншому вимірі. Ми будемо десь супертехнологічна цивілізація, а Росія це буде дикарське плем'я пустинників. Таєжний тупік. Бог знає. Що буде в Росії відбуватись? В Росії люди ж в Росії завжди люблять царя, який перемагає. Вони готові стояти перед ним на колінах. Але і цар їм гарантує, дивіться, я вас хліб забираю,
бо нам треба за це зерно щось там купити, ну чи нам олігархів треба тримати, а ви ж можете і там трави поїсти і так далі. Але ми вам гарантуємо, що вас всі будуть боятись. Вдягайте оці майки, наші іскандери всіх там повбивають на Берлін, на Варшаву. Вдягайте і ходіть, і кричіть, що ви великі і потужні. І боярышник не забудьте там на столи собі поставити. Це ж класика. А коли вони не отримають оце відчуття величі, коли вони будуть принижені поразкою Росії, фундаментально, тому що вони останні 30 років жили, що ми підемо і знищимо НАТО. Ми підемо і знищимо західний світ як такий. Це ж була ключова почвенчиська, як вони кажуть, ідеологія, глибинне государство. Це ж конкретика, чітка. І вони не отримали того, за що певний час віддали багато своїх ресурсів і своїх прав, свободи, таке інше. Ну, це я зайве кажу, свободи для Росії – це оксюморон. І вони тоді зададуть питання царю. Ти ж голий. Ви ще вірите в те, що вони будуть задавати питання царю? Мені здається, вони його просто знищать. Вони його знищать. Тобто в них будуть оці соціальні бунти, політичні бунти, але політично несвідомі бунти, як, наприклад, в нас були революції, коли ми ставили ціннісні питання. Ми хочемо більш прозорих відношень суспільство-держава. В них не про прозорі відношення, в них про зміну політичної еліти, як такої. Тобто вся ця еліта зникне. Різними видами зникне. Тобто хтось фізично, хтось юридично, хтось косметологічно і таке інше. Але цього класу, от який сьогодні домінує в Росії, не буде в чистому вигляді. І це історичний процес. Росія не конкурентна. Росія могла піднімати постійно ставки, вона шантажувала, вона провокувала. От вони знову погрожують ядерною зброєю. Вийшли з угоди про за контролем з зброєю. Вони будуть це постійно робити. Дивіться, це виглядає абсурдно. Да? Ну, тобто ядерна держава говорить, знаєте, ми тут практично війну програли, в нас нічого немає, але в нас є ядерна зброя, тому бійтесь нас. Це не буде працювати взагалі. Це тому, що це повністю ламає каркас глобальної безпеки. Це вже інший рівень. Це якщо світ хоче сказати, що будь-яка ядерна держава, а Росія буде безпредельничати тоді абсолютно, ми не маємо інструментів стримування, то це буде означати, що світу в вас немає. Тоді нам взагалі не треба ні про що говорити. Тоді треба просто дочекатись рік, півтора, коли цього світу вже не буде. Тут будуть бігати якісь мікроби, да, і спробувати заново перепрограмувати еволюцію людську. І так далі. Це не питання вже до Росії, там, до України і так далі. Це питання до того, чи світ готовий забути про те, в якому віці він живе. І скільки вони витрачають на те, щоб жити в комфорті, в технологічному комфорті і таке інше. Мені видається, що це нонсенс. Але Росія, як країна достатньо примітивна, просто сьогодні ця війна, як лакмус, підкреслив всі нюанси, що таке сучасна Росія. Просто наші партнери, боячись Росію, там, чи боючись Росію дуже сильно, вони на це закривали очі. Вони не дивилися. А вже не бояться? Ні, вже сьогодні ви чуєте абсолютно конкретні заяви на рівні навіть очільників таких країн, які вчора ще вважались практично союзниками Росії у Європі, як Німеччина чи Франція. І вони сьогодні абсолютно точно крапки над і розставляють. Це не означає, що, знову ж таки, вони готові брати на себе таку відповідальність, як бере пан Зеленський, і бути таким відвертим, як пан Зеленський. Але, принаймні, вони чітко фіксують політологічну складову сьогоднішньої ситуації. Це дуже важливо. Вони правильно крапки розставляють, що Росія – це не цивілізація, до якої вони звикли, це не цінності, до яких вони звикли, що Росія – абсолютно іншого типу держава. Держава, яка буде, якщо її сьогодні не зупинити, завжди генерувати суттєві ризики для Європи як мінімум.